Я вас всіх вітаю на черговому засіданні семінару методології наукового пізнання. І сьогодні у нас надзвичайно цікава така інтригуюча тема щастя, психологічне, культурне та історичне ракурс. Ну, взагалі про щастя в нашому суспільстві, я маю на увазі українське суспільство, почали дуже так, ця тема почала набувати популярності протягом останніх років. Ну, досі це вічна тема, вона була прерогативою обговорення філософів, митців, поетів. А також в політичній сфері ми знаємо, що в тоталітарних суспільствах проблема щастя, ну, вона навіть не обговорювалась, просто тоталітарна влада зобов'язувала всіх бути щасливими. Хто не був щасливий, обіцянками, хто не хотів, не був щасливий, то того намагалися залізною рукою загнати в рай, зробити таким чином щасливими. Хоча насправді тема щастя, вона вже тривалий час піднімається і світовими авторитетами в галузі і науки, і політики, і економіки. Тут я хочу згадати такого видатного економіста сучасності, як Роберта Костанцо, і, власне, який запропонував враховувати на противагу валовому національному продукту оцінювати успішність країн не за допомогою валового національного валового продукту чи глобального валового продукту, а за допомогою національного індексу щастя, національного приросту щастя. Також новітня економічна фундація розглядає щастя як економічну категорію. Із 2009 року кожні три роки публікує звіти, в яких представляє методологію розрахунку індексу щасливої планети, національних індексів щастя, які враховують і економічну, і соціальну, і екологічну складову, тобто це спосіб конвертування природних ресурсів, тривале і змістовно насичене життя населення певних країн. Тобто є і в деяких країнах також є вже Міністерство щастя чи Національна комісія щастя, але питання залишається відкритим. Що ж таке щастя? І тут я перейду, щоб не забирати час і хліб у нашої доповідачки, доктора психологічних наук Оксани Васильівни. Яремчук. То її бачення її колег цієї проблеми, і це буде таким, і після цього, можливо, ми подискутуємо на тему, що ж таке щастя, як нам знайти наше українське щастя. Будь ласка, Оксана. Дякую. Шановні колеги, я хочу сказати, що сьогоднішній наш з вами вечір для мене дуже важливий, тому що ця проблематика мною обдумувана дуже давно, насправді. Але вийти перед аудиторією – це був певний вчинок, мабуть. Тому що хочу сказати, що готових відповідей і рецептів, звісно, я не дам. І не намагаюся навіть цього зробити. От, відповідь на запитання, що таке щастя – це процес, пов'язаний життєвим шляхом особистості. Але ж я хочу поділитися тими роздумами, тими напрацюваннями, які виникли в дискурсі психологічному, а також культурологічному та історичному стосовно того, що ж таке щастя, як стан психіки, як певне враження від життя, як відчуття в історичному і археологічному дискурсі. І люди, які розглядають стародавню історію крізь призму того, що ж воно може дати для майбутнього. Як ми можемо стати щасливішими, дізнавшись про те, які ж у нас є особливості спадкоємності, особливості історичної пам'яті,
і які ресурс нам надають ці реалії, в яких ми живемо. Оця земля, наша історія, наша культура і, звісно, наша генетика. Ну і я для того, щоб ввести в цей контекст, хочу тут процитувати, на мій погляд, дуже цікавий і такий концентрований вислів нашого колеги, доктора філософських наук, який теж хотів долучитися до цієї дискусії, але не міг там в силу своїх особистих причин. Це Євген Іванович Головах. І його робота багато в чому пов'язана з сприйняттям часу. Ну, зокрема, ця книжка називається «Время пути». Ну, і я хочу сказати, що поняття часу, воно багаторівневе, так? Це і біологічний наш час, так? Це час особистості, тобто її біографічний час. От. Це і історичний час, це і сприйняття часу як філософської категорії. Ну і я хочу для того, щоб задати певний тон, процитувати таку думку. Історія розвивалась від чоловічества племені через чоловічество націю, чоловічество лічності. Родоплемінне чоловічество розорване в пространстві. Зіряльна связь возможна тільки в послідовательному контакті сусідніх племен. Чоловічество нація розорвана во времени, когда возможен контакт всеобщности, даже мгновенный, как в телевизионном веке. Но возможность эта никогда не реализуется из-за неравномерности развития нации. И только человечество – личность, в котором все проблемы развития оказываются внутренними проблемами выживания всех в каждом, способно преодолеть пространственно-временные разрывы в своем собственном организме. И тем самым выступить целостным субъектом взаимодействия с природой и собственной культурой. Автор намагається представити адаптовані до ментальних особливостей українського суспільства медитативні техніки і розробити певну стратегію психотерапії. На цьому шляху він, скажімо так, здобуває певний досвід, що коректує його попередню гіпотезу. Ну, наприклад, виявляється, що медитативні техніки не дуже сприймаються українським населенням через те, вважає автор, що ми орієнтовані на православ'я, а медитативні техніки мають ведичну основу і треба їх дуже, скажімо так, ретельно адаптувати, брати тільки фрагментарно, тому що є такі ну, скажімо, спротив внутрішній. Ну, я можу сказати, що тут колеги, які будуть виступати згодом, теж можуть доповнити цю проблематику, наскільки ведична культура і практики, які з неї, скажімо так, випливають дотичні до нашої культури. От. Але ж хочу сказати, що цікавим є от такий матеріал, що 5 нейронних систем інтеграції окремих відділів центральної нервової системи, от, вони об'єднуються в процесі переживання щастя. Ну, це ретикулярна формація, амінеспецифічні нейронні системи стовбура, лімбічна система, мозочок і префронтальна кора мозку. Це відомості, які, можливо, ви пам'ятаєте ще з свого шкільного життя чи в університетській своїх лекцій стосовно анатомії, фізіології людини. Але ж цікаво, що ці речі, які начебто однаково працюють у всіх нас, так? Вони тим не менш залежать від того, який саме стимул людина вважає чи, скажімо так, спонтанно реагує на нього, як на той, що може бути стимулом задоволення і відчуття благополуччя і щастя.
І знову ж таки ми звертаємося до спеціаліста в цьому. Він підкреслює, що дуже важливо, знову ж таки, гормональна складова цих процесів. І знайомі нам серотонін, норадреналін, дофамін і так далі. Тобто гормональні складові, які в нашому організмі виробляються, ну, скажімо так, спонтанно. І їх присутність надає оце відчуття відгороженості від проблем, відчуття гармонійності, відчуття радості. От. Ну і виникає запитання, що ж, які ж стимули можуть сприяти таким відчуттям? От. Ну, до речі, така інформація, що, ну, по-перше, це, звісно, відчуття задоволення від певних стимулів, які пов'язані, ну, з сексуальним, скажімо так, сферою життя людини, з харчовою сферою, зі сферою належності до певної важливої для даної людини соціальної групи. Ну, наприклад, відчуття патріотизму, чи відчуття належності до певної релігійної спільноти може викликати такий викид цих гормональних компонентів. Ну і ще цікаво мені було для себе навіть констатувати, що матеріальна винагорода може викликати такі реакції в організмі. От. Ну і я хочу сказати, що ці речі ми маємо на увазі, так? Ми про них не забуваємо. І ми в зв'язку з цим можемо констатувати, що деякі наші, скажімо так, почуття, от, вони мають таку, скажімо так, природу хімічну. От, і ми можемо певним чином, це усвідомлюючи, регулювати. Далі такий аспект, як щастя, скажімо так, однієї людини, чи щастя в парі. Що таке, скажімо так, щастя в парі, в групі, в колективі? Ну, особливо це стосується сімейних стосунків, так, і родини. От. Потім ми можемо такий аспект розглядати, як бути щасливим у тимчасово нещасливій країні. Я так вважаю, що це теж специфічний і дуже важливий ракурс цієї проблематики. Так? А те, що ми сьогодні заявили можливість розглянути цю тему в контексті різних культур і в контексті різних історичних періодів, то це взагалі, ну, я не зустрічала, щоб так часто можна було побачити такий дискурс. Це дуже важливо заявити, щоб ми розуміли, що ми це не просто, скажімо так, біологічний, і духовний, і душевний синтез, а ми ще проводимо через себе культурні і історичні контексти всіх попередніх поколінь. От. Ну, я продовжу і буду вже завершувати цей аспект психофізіологічний тим, що хочу згадати про відомі досить дослідження, от, по виявленню центру задоволення. Це в 1954 році Джон Олс і Пітер Мілнер знайшли у гіпоталамусі, причому на прикладі щурів, білих щурів, яким були імплантовані металеві електроди. От. І вони знайшли цей центр задоволення через те, що ці тваринки могли самостійно його стимулювати, було виявлено, що цей центр викликає, да, певні емоційні і, скажімо так, психологічні складові задоволення. І буквально до виснаження щури могли натискати на певний речажок. От, тобто це 7 тисяч стимулів за годину. Тобто ми з вами перемістилися від психофізіології до сфери, в якій
допомагають конкретній людині стати щасливішою, якщо можна так сказати. От. І психотерапія, вона розглядає щастя саме через ті метафори, от, які людина використовує, коли описує власний стан щасливості, охопленості щастя. Тобто кожного з вас, якщо запитати, що таке щастя, він перш за все наведе певну метафору. Ну, я хочу сказати, що дається тут певне визначення, яке теж, на мій погляд, дискусивне, але ж я його озвучу. Щастя – багатовимірне, інтегративне ментальне утворення, що включає інтелектуальну оцінку цінностей та емоційну оцінку у формі радості або задоволення. Тобто інтелектуальна складова і емоційна складова. А це все об'єднується саме тим, що це наше уявлення, ментальне утворення. Так? Ну, тут можна певним чином погодитися, особливо в контексті того, що ми все ж таки намагаємося формулювати свої, скажімо так, погляди на щастя. Але є ще така скептична фраза, що це, скажімо так, переживання, воно об'єктивно існує, а як тільки ми починаємо його ментально обробляти, то ми, скажімо так, перестаємо його відчувати. Тобто ми багато разів в своєму житті хоч певною мірою були задоволені і щасливі, але коли ми починаємо аналізувати і виходити на мовну, скажімо так, на верифікацію цих переживань, то вже втрачається певна, скажімо так, спонтанність. І нам дуже важко це висловити словами. Тому ми використовуємо метафори. Що таке метафора? Так, це, як ви знаєте, певна, скажімо, мовна конструкція, яка має переносне значення. Тобто, якщо ми кажемо там «золоті руки», це метафора. Так? Чи якщо ми кажемо, що моє відчуття було схоже на теплий дощ, це теж метафора. Ну і я хочу сказати, що наша колега Варава Лідія Олександрівна, вона вивчала цю проблематику, і вона вважає, що будь-яка людина прекрасно усвідомлює, що таке щастя, доки її про це не запитають. От. Є певні, скажімо так, визнані у психотерапевтичних колах книжки, література. Ну, наприклад, Лаков Джон, метафори, которими ми живемо. Ну і можна сказати, що за допомогою метафори можливо встановити індивідуальну, суб'єктивну, обумовлену наповненість поняття щастя. Тобто я веду до того, що узагальнений рецепт дати насправді майже неможливо. Ну, стосовно того, в чому полягає щастя, я історик, там не психолог, не фізіолог, але в мене є дві нобелівські теми, нема часу зайнятися їх розробкою. Одна – це про єдину природу задоволення, що задоволення мають єдину природу. Ну, чи покохатися, а справжній мужчина, як відомо, любій дівчині не дасть перевагу тому, що поїсти. От. Або це якісь стимулятори, там, алкоголь, от, і спорт, який теж при цьому виробляються морфіни, ендогені. Інша тема – це загальна теорія оргазму. Значить, що лежить в основі, як мені здається, як я про це думав, що лежить в основі задоволення. От. І, значить, в мене така підозра, що в основі цього лежить судинна система. От. Не мозок з
усіма там гормонами. От. А центральне місце, найголовніше, полягає в судинній системі. Ну, стосовно скіфів? Стосовно скіфів, фізіологія людини теж міняється, скажімо так. От вважається, наприклад, що ще 5 тисяч років зв'язок між півкулями у людей був набагато слабшим. Тобто вони були схильні до якихось проявів шизофренії. І те, що вони от постійно, ми читаємо, значить, якийсь епос, вони постійно чують голоса богів, чоловіки плачуть, це не якісь там метафори, а це дійсно ніби до описи, як пишуть психологи, описи стану розвитку психофізіології людства на той час. Тобто за останні декілька тисяч років значно стали оці от зв'язки між півкулями мозку сильнішими. Ну, наскільки були щасливі скіфи, от, ну, знову ж ми повертаємося до початку того питання, що ми не можемо між собою з'ясувати. Якщо людина порівнює своє щастя на одному етапі, а потім своє щастя на пізнішому етапі, вона може щось порівнювати. Що відчуває інша людина, важко сказати. Що відчували скіфи, як вони були щасливі, наскільки, не можна, значить, нічого певного сказати, так само, як і трипільці. Наскільки вони були... гармонія зі серцем? Чи є якісь гіпотези стосовно цього? Ви ж займалися, і ваші колеги, археологи, тим, як ну, розуміли простір, час, ці, скажімо так, далекі наші проекти. Простір, час і щастя – це, скажімо, інші, як вони перетинаються. Ну, від того, як я розумію простір і час, я ну, щасливішим, може, і не стану. Добре. Дякуємо. Дякуємо. Ну, а скільки от ви розрізняєте ці от моменти в своїх дослідженнях? Ну, насамперед, це в мене питання для Оксани Васильівни, тому що ви посилалися там і на дослідження центрів задоволення гіпоталамусу. От, і, власне, і зараз дуже багато, ну, власне, це створення штучного щастя, медикалізація щастя, коли за допомогою різних стимулюючих засобів чи дій і люди досягають такого стану фізіологічного задоволення, от з'являється поняття такої адреналін-залежності, коли від адреналіну теж відбуваються певні стимуляції. Наскільки ви от розрізняєте ці от речі щастя і задоволення? Дякую. Спробую відповісти. Ну, насправді, я хочу сказати, що, мабуть, відповідь, як я це гадаю, лежить в площині розуміння людської природи. Тому що, якщо взяти і розглядати людину як соціальну тварину, то можна сказати, що це відчуття задоволення, воно і є певним маркером того, що людина має все, що їй потрібно, і таким чином вона реалізує ну, свій, скажімо так, сенс життя у тому, щоб відчувати себе затишно, благополучно, спокійно, сито і так далі. Тобто я тут погоджуся, що для певної категорії людей це і є щастя. Може, насправді, це і є та базова складова, яка для всіх людей може бути певною сходинкою до подальшого, скажімо так, самовдосконалення і пошуків себе. Піраміда Маслоу. Так. Тобто я маю її на увазі зараз. Піраміда Маслоу є базовий рівень, є рівень, на якому людина вже тяжіє до соціального визнання, а є рівень, на якому для неї найвищим щастям є творчість.
От я особисто вважаю, що найвищим рівнем, скажімо так, задоволення своїх потреб є рівень, на якому людина себе виражає як творча особистість. Вона створює образи, вона створює шедеври мистецтва, чи може вона створює тонкі, високі, скажімо так, щасливі стосунки, чи вона створює певний, скажімо так, затишок в родині. Це насправді є та складова, яка нас робить творцями.